Так, і до нашої студії сьогодні завітала Оксана Качан, офтальмолог кабінету корекції зору та сухого ока комунального некомерційного підприємства «Обласна офтальмологічна лікарня». Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, сьогодні у нас така важлива тема і, можна сказати, проблема, з якою звертаються більшість так, у Миколаєві в області, тому що ми підбирали так тему – синдром сухого ока. Давайте для початку розберемося, що це за хвороба і чому вона виникає. Синдром сухого ока на сьогоднішній день вже перейменований як хвороба сухого ока. Це стан, який виникає внаслідок того, що сльоза або неправильної кількості, або неправильного вмісту, і внаслідок цього не виконує всі свої функції, які вона покликана виконувати. Паралельно з цим відбуваються зміни в повіках, в залозах повік. Цей комплекс змін призводить не просто до виникнення якихось неприємних відчуттів, які, ну, в принципі, кожна людина хоча б раз в житті відчувала там сухість безпосередньо, почервоніння, відчуття стороннього тіла, якісь затуманення, плівка перед очима. Так? Внаслідок виникнення цього захворювання виникає ще й ряд ускладнень, які вже ведуть до більш серйозних змін в очному яблуці. Яких саме ускладнень? Я так розумію, ускладнення будуть, якщо не звертатися вчасно до лікаря. Так, крім того, ускладнення бувають при наявності супутніх, коморбідних так званих захворювань. Ну, перше ускладнення, яке виникає безпосередньо через недостатнє лікування або пізнє лікування синдрому сухого ока, це так званий нитковий кератит. Це коли око настільки сухе, що вже починає, якщо по-простому, злущуватися епітелій рогівки, і внаслідок цього виникає вже кератит, тобто запалення, яке потребує вже більш серйозного лікування, просто крапель, просто амбулаторної допомоги тут недостатньо. Цей стан може потребувати і додаткового лікування навіть в стаціонарі. Якщо ми говоримо про синдром сухого ока паралельно з іншими захворюваннями, то синдром сухого ока може бути першим дзвіночком виникнення цих захворювань. Тому це, на жаль, не просто пересихання сльозової ока і безпосередньо. Тобто просто якимись краплями ми тут не допоможемо. Це вже має бути втручання лікарів, от саме. Ви знаєте, синдром сухого ока – це той стан, який в більшості країн навіть дає страхова медицина, тобто країн, в яких дуже серйозно відносяться до призначення препаратів, може призначитись навіть провізором фармацевтом в аптеці. Тобто, в принципі, враховуючи широку поширеність захворювання, враховуючи певні соціальні моменти, зволожуючи краплі, можуть бути призначені і без рекомендацій лікаря. Але я все-таки наголошую, що дуже часто ми призначаємо зволожуючі краплі там, де вони не потрібні або не діють самостійно. Тому, коли виникає пересихання сльозової ока, я б не радила одразу бігти в аптеку за краплями. Краще все-таки зрозуміти причину і вже тоді впевнено лікуватися. Які основні причини взагалі, чому з'являється так? Тому що от читала на форумах, що от люди кажуть, що це все через комп'ютери у нас. Причини виникнення синдрому сухого ока, їх насправді більше 300. І вони включають в себе як зовнішні, так і внутрішні причини. Якщо ми говоримо про зовнішні причини, то це задимлені, запилені приміщення. Це перебування дуже часто на вулиці, там де вітер, там де сніг і так далі. Це активна опалювальна система вдома. Щоб ви розуміли, температура в приміщеннях має бути в межах певних нормативів, які насправді дуже часто забуваються. Це десь 19-25, в залежності від установ. Все, що більше, може викликати пересихання сльозової ока, шкіри і так далі. Далі, крім того, це внутрішні причини. Більшість захворювань внутрішніх і захворювання шлунково-кишкового тракту і серцево-судинної системи самі по собі можуть призводити до пересихання сльозової. А також лікування медикаментозне цих станів. Найбільш активні плані можливості виникнення пересихання сльозової ока – це препарати, які використовуються при лікуванні гіпертонічної хвороби, цукрового діабету, антидепресанти і препарати, які лікують хворобу Паркінсона. Це призводить. І от поки готувалися, на форумах багато думок стосовно от, цього синдрому сухого ока, хвороби. І більшість от, зібрали декілька міфів. Отже, перше, сухість ока – це лише сухість. І все. Тобто нічого це не призводить, це можна… Ну, по-перше,
сухість ока в початкових стадіях, так, це просто сухість. Але сухість ока сама по собі веде до себе, до тих симптомів, які я вже показала. Почервоніння, відчуття плівки, відчуття затуманення ока і так далі. І в подальшому, при нелікованому стані, вона може призвести до більш складних станів. Крім того, сухість ока, ще раз повторюю, це може бути перший симптом дуже серйозних захворювань, таких, наприклад, ревматоїдний артрит, синдром Шегрена, системний червоний вовчак, поліартеріт. А це серйозні захворювання, які мають поліорганні системні зміни і можуть призвести до значного погіршення стану. В мінімум 30% випадках тяжкий синдром сухого ока являється причиною, коли офтальмолог – це перший лікар, який направить вас до більш вузьких спеціалістів – кардіологів, нефрологів та ревматологів. Тому пересихання ока – це просто ваша суб'єктивна скарга, але насправді вона може приховувати за собою великий айсберг. Так, у нас в організмі все взаємопов'язано дуже. Наступне – це діагноз синдром сухого ока встановлювати легко і поширено переважно у людей похилого віку. З приводу встановлювати легко. Загалом, при хорошому оснащенні кабінету, при достатній кваліфікації лікаря, насправді це легкий діагноз, якщо він не приховується під іншими станами. Тому що дуже часто буває так, що пацієнт з алергією звертається до нас, наприклад, з алергічним кон'юктивітом, до речі, ця патологія зараз також актуальна, так? А за нею маскується ще синдром сухого ока. Вилікуваний алергічний кон'юктивіт, а скарги залишаються. Про похилий вік, так? Правильне запитання? З приводу похилого віку. По-перше, це патологія після 45 років. Навряд чи в 45 років нас можна вже вважати похилого віку людьми. Це перше. По-друге, дуже сильно помолоділи взагалі такі захворювання, які, в принципі, вважалися хворобами похилого віку. Той самий цукровий діабет другого типу, артеріальна гіпертензія. А якщо ви пам'ятаєте, це ті захворювання, які призводять до прийому препаратів, які пересушують сльозову. Тому не зовсім. А в нашому кліматичному регіоні субтропічний клімат і так далі, пересихання сльозової можна знайти навіть у дітей. Так, тому давайте будемо всі обережними і звертатися до лікаря в разі будь-яких симптомів, щоб не нашкодити собі самостійно і не думати, що це нас омине, так, ця хвороба. І ще один міф, існує універсальна схема лікування. От як саме лікування буде і профілактика, чи є у цьому захворювання? З приводу лікування. Буквально в минулому році було переглянуто взагалі відношення до цієї хвороби. Вона була розділена на три стадії. І щоб ви розуміли, наскільки це на сьогоднішній день являється серйозним питанням в офтальмології, то легка ступінь зміни при синдромі сухого ока може лікуватися зволожуючими каплями, тобто лубрикантами. І це насправді найлегший варіант. І це той варіант, про який я говорила, що зволожуючі каплі може порадити навіть фармацевт чи провізор при відсутності супутніх захворювань. Друга стадія вже лікується препаратами-стероїдами, тобто гормонами. Але складність в тому, що ці препарати є в тому розведенні, які на сьогоднішній день на ринку України не представлені. Тому лікарю ще треба придумати, як йому призначити чи де йому знайти цей препарат. Уже складність. А вже третя стадія лікується препаратами, які використовуються в онкології, це цитостатиками. Тому про складність лікування більше можна говорити, про легкість навіть лікування можна говорити на першій стадії. Всі подальші стадії, вони лікуються більш складно. А з приводу профілактики, насправді, звичайно, є профілактичні засоби. Перш за все, це нормалізація умов праці. Якщо уникнути тривалого використання комп'ютерів та інших гаджетів у нас неможливо, якщо уникнути активного кондиціонування та опалення приміщення неможливо, бажано в місцях, де ви активно працюєте, поставити зволожуючі системи. Вони є портативні, не потребують якогось системного встановлення і так далі. Друге – це використання засобів захисту, окулярів з сонцезахисних, окулярів з захисних при роботі з інструментами чи там на вулиці і так далі. Третє – це лікування соматичних захворювань. В першу чергу гіпертонія, цукровий діабет, високий рівень холестерину. І вже коли ми маємо використання явно цих препаратів, ми знаємо, що вони нами використовуються тривало і будуть використовуватись протягом тривалого часу, то, звичайно, варто вже профілактувати, закапуючи зволожуючі каплі.
Плюс ще ж треба виділити групу пацієнтів, які вже мають очні захворювання. І саме ці пацієнти паралельно з призначенням препаратів з приводу їх захворювання мають використовувати зволожуючу краплю. Здавалось би, так, ну що це за хвороба? Десь воно звучить, а насправді воно дуже близько і краще от дійсно профілактику вже починати, щоб не було потім таких ускладнень. І коротенько ще скажемо, окрім того, що почервоніння є як причиною і ознакою синдрому сухого ока, так, почервоніння у нас може бути і просто так, чи ні? Які ще можуть бути причини почервоніння очей? Особливо влітку, можливо. Почервоніння очей – це основний офтальмологічний симптом. І почервоніння очей виникає при великій низці захворювань. Це і запальні захворювання ока, це і травми, і онкологічні хвороби, це і відчарування сітківки, і підвищення внутрішньоочного тиску. Фактично, це всі захворювання, які ми лікуємо кожен день, це всі пацієнти, які приходять на прийом до офтальмолога кожен день і так далі. І тому якогось загального принципу встановлення діагнозу чи діагностики не існує. Так відбувається через те, що почервоніння очей – це один з симптомів запальної реакції. Запальна реакція – це реакція, яка універсальна при будь-якому вторгненні в організм. І вона включає в себе почервоніння, напряг, жар, порушення функції та біль. Почервоніння якраз вписується в цей симптом. Тобто просто його якось залишити, щоб воно само пройшло, це не той варіант. Краще все ж звернутися. По-перше, звичайно, що це не той варіант. По-друге, і лікувати його буває досить складно, тому що навіть банальний кон'юнктивіт, він у нас може бути і бактеріального, і вірусного, і хламідійного походження. Тому лікувати навіть лікарю буває складно, а тим більше, якщо залишити без лікування, можна мати цікаві. А от якщо влітку, тому що часто буває таке захворювання очей, можливо, через те, що довго перебуваємо на сонці, от бувало, помічали там, чи довго засмагали, лежали на сонечку, і потім буває ввечері, очі червоніють. От. Так, буває. Буває ще при інтенсивному зоровому навантаженні. Чи наявності якихось загальних захворювань, наприклад, гіпертонічної хвороби. Так відбувається через те, що якщо відбувається розширення судин внаслідок перерозподілу кровообігу, а саме так відбувається при перегріванні, якщо ми говоримо про загорання на сонці, або при підвищенні тиску, і ми просто візуально починаємо бачити в розширенні судини, і нам здається, що око червоне. В цих випадках добре допомагає просто уникнення якихось використання гаджетів, зоровий спокій. Так званий. Коли це не допомагає протягом одного-двох діб, тоді я вже рекомендувала би звернутися до лікаря. Ну і запитаю так на останок нашої бесіди, як часто варто відвідувати офтальмолога, щоб для профілактики, для того, щоб потім не було у нас таких проблем із зором? Якщо ми говоримо про здорових людей, то при відсутності скарг відвідування офтальмолога раз на рік буде достатньо. При наявності скарг, обтяженого анамнезу, тобто, наприклад, у батька, матері, дідуся чи бабусі були якісь захворювання, тим більше серйозні захворювання, сітківки, глаукоми і так далі, то це більш частий огляд в залежності від проявів вашого захворювання, якщо воно є. Це раз в півроку. Більш часті візити, частіше всього супроводжують більш часткі стани і призначаються індивідуально. В принципі, раз в рік достатньо для того, щоб визначити рівень свого стану здоров'я очей. Я вам дякую. Дякую за ці поради, за ці відповіді, тому що багатьох хвилює ця проблема. Отже, Оксана Качан, офтальмолог кабінету корекції зору та сухого ока комунально-некомерційного підприємства обласна офтальмологічна лікарня була сьогодні у нас в гостях. Отримала такі відповіді. Дякую вам. Будемо здорові, будемо слідкувати за своїм зором.